Отже, друзі, в нас 15-та година. Я всіх вас вітаю. Сьогодні доволі серйозна тема. Це тема розмінування. В нас в країні, на жаль, йде війна. І ми, на жаль, маємо поратися з наслідками цієї війни. Це розмінування найбільшої ділянки на території Київської області Асоціацією саперів України. І крім того, видачу вже відповідного документу, акту. Я правильно розумію, так, пані Ірино? Дійсно, це була велика ділянка землі. Це було колишньо зона ведення бойових дій, колишня Макарівський район, якщо бути точніший. Це сільськогосподарська земля поблизу села Маковище розміром практично 22 гектари. Ми над ним працювали, над цією ділянкою працювали кілька місяців. Наша команда саперів доклала багато зусиль для того, щоб безпечно очистити її від вибухонебезпечних предметів, від уламків вибухонебезпечних предметів. І все це завершилося дійсно актом передачі землі громаді. Тобто ми гарантуємо, що на дату передачі землі, на ті визначені умови, які були в завданні, ця ділянка безпечна і може використовуватися за своїм призначенням. Я нагадаю, ця організація отримала перший документ про розмінування земельної ділянки в межах Київської області, яка постраждала від російської навали. Це відбулося в Макарівському районі. Макарівська ОТГ видала цей документ. В тій же Макарівській громаді поблизу села Маковище ми продовжуємо очищати поля. І зараз там навіть більша ділянка. Це практично 30 гектарів. Вона вже завершена, наполовину очищена. Тобто 15 гектарів вже очищені. Ми дуже сподіваємося, що матимемо змогу якнайшвидше розблокувати цю землю. У нас сьогодні під час веб-конференції присутній Уейн Вільямс. Він є зараз виконавчим директором компанії, лобійської компанії, яка називається Cold Chain Services. Але до цього він працював у Білому домі. We have the first example, the first step of demining of Ukraine in Kyiv region. Very exciting to see Arena. Вейн очень рад тому факту, что сегодня участвует Ирина в этой конференции, и то, что появилась сейчас вот эта ассоциация. То есть теперь мы можем совместно работать над проектами, и мы видим, да, вот как уже как какое-то развитие, да, вот этого вопроса в Украине. Пане Олеже, дякую дуже, и мне дуже приємно чути такі приємні, вибачте за тавтологію, слова від пана Вільямса. Дійсно, ми налаштовані на всіляку співпрацю, яка допоможе нашій країні. Це дуже гарна пропозиція від вас. Ми в цьому механізмі, на жаль, ще, пане Олеже, забули важливого гравця. Це є держава. Процес розмінування території, неважливо, з яких джерел іде фінансування або які проекти будуть реалізуватися, процес організований таким чином, що саме державний орган, Центр протимінної діяльності, координує пріоритетність виконання заявок, координує те, який оператор буде працювати на якій території, на якій території працювати безпечно. В Чернігові знаходиться центр протимінної діяльності. Це ж саме ми ведемо роботи з очищення землі в області, в Чернігівській області, що дуже сильно постраждала від російської навали. Там теж в нас дуже великий шматок землі і одна команда, яка наполегливо працює над тим, щоб його розблокувати якнайшвидше. Якщо зараз сюди не влучить прямо ракета, зважаючи на той сигнал тривоги, який ми повторно отримали, що в місто Київ воно таки летить, то ми поїдемо до Чернігова, і це 120 кілометрів, і запитаємося, які саме ділянки вони вважають пріоритетними, де ми б могли відпрацювати і довести, що діяльність щодо розмінування в Україні є прозорою і абсолютно декорумпованою. А відповідно, з допомогою асоціації саперів і з допомогою ще й контактів за океаном, ми змогли б цей ланцюжок просвітити повністю від початку до самого кінця і таким чином показати, як все це працює. I love it. And you know, I'm here to help any way we can. As I've said on
Со своєї сторони, Вейн може дати підтримку в плані того, що у нього є ранчо в Техасі, де, в принципі, готова, да, там у нього є подільні імени, да, різного віду взрива, опасні якісь вещества, да, які зможуть, де він може паралельно проводити якісь іспити, если есть такая необходимость, и передавать эту информацию для вас, да, для Украины, для того, чтобы мы могли максимально быстро решить этот вопрос. How do we get the monies out of the bureaucrats and into actually doing stuff? Я маю згадати про ще одну доволі приємну подію у житті вашої організації, Асоціації саперів України. Вона більш приватного характеру, але тим не менш ми можемо про це говорити. Вчора відзначав день народження ваш голова, керівник Тимур Пістрюга. Час активних бойових дій дуже, я був на Київщині. Після звільнення Київщини, Чернігівщини, Сумщини, ось дуже багато одразу всі, ось треба розміновувати, треба сіяти. Але тоді, на той час, не було інших операторів протимінної діяльності, цих міжнародних організацій їх не було. Вони тимчасово покинули Україну. Ось, бо вони працювали на Донбасі, це фактично залишались тільки ми одні. Це близько 160 тисяч квадратних кілометрів потенційно небезпечної території, яка потребує втручання процесу гуманітарного розмінування. Весь цей процес завершується передачею землі кінцевому користувачу. The best thing that we can try to do is with this group that meets every Friday along with Irina's. Що предлагает Вейн, так как мы уже давно все встречаемся, да, мы уже знаем об всех деталях этой проблемы, и Вейн сейчас предложил, что мы все вместе и можем как раз содействовать и точно так же и помощь со стороны Ирины. Да, мы можем обратиться к этой программе по разминированию вот, с конкретным предложением, да, и тогда посмотрим, какой у них будет ответ. Could you please repeat the name of this? Walking through the... Walking the earth safely. Ну, вот у нас последние данные, которые есть, они были опубликованы, в частности, государственным департаментом в рамках программы To Walk the Earth in Safety. Это отчет за 2021 год. Общая сумма почти 23 миллиона долларов. Финансирование, процесс разминирования с 1993 по 2018 это 45 миллионов долларов, с 2018 году это 9 миллионов долларов, 12 миллионов долларов это был 2019 год, и, соответственно, здесь мы имеем 9 миллионов до военного периода произошло. Сейчас мы, соответственно, можем говорить о совсем других суммах. И здесь Украина получателем является более 40% денег. А 60% приходится на Северную Македонию, Албанию, Боснию, Герцеговину, Хорватию, Грузию, Косово и Молдову и Сербию. Здесь также присутствует Халатраст как основной получатель денег. Cameron, can you turn on your microphone, please? Thank you very much. Sorry about that. Good morning, everyone. Справа вже зрушила вже рушила. Наприклад, 19 мільйонів було виділено для Халу Траста. Зараз Кемерон сказав, що вони у контакті з різними організаціями, компаніями, яким виділені гроші. Також, звичайно, вони у контакті з Держдепартаментом та Міністерством оборони США. So, but maybe Wayne, maybe I'll let you update anything on our side from the US perspective or the US side also. We've reached out to the government, to the US government, both the State Department and the Department of Defense. We actually have a meeting on the 15th of November. 15 листопада Вейн сказав, що буде запланована зустріч, де вони ще більш детально зможуть дізнатися, в які компанії, які організації отримали фінансування, і саме започаткувати систему грантів для допомоги українським компаніям. So, Irina, I will... The more language I can find for you, I will make sure that we get that. But I do know
the people that I'm talking with, they're still looking for the plan. The, you know, somebody in Ukraine говорит, то, что, say, I'm in charge. Опять же, в восторге, еще раз, то, что, что в восторге, потому что такая появилась сейчас ассоциация, и со своей стороны как раз он постарается получить максимум информации вот на этой встрече, которая будет 15 ноября с представителями Госдепа, да, то есть и он уже тогда сразу же предоставит эту информацию. Appreciate it a lot. Thank you. Yeah. Стосовно оцього траншу, який виділив Державний департамент Сполучених Штатів Америки в розмірі 89 мільйонів доларів, і за якими саме програмами, якщо ви співпрацюєте з Держепом, то за якими саме програмами із Халотрастом, наприклад? Ми дійсно будемо співпрацювати з по цій програмі. Вона передбачає, що у найближчі 12 місяців, у найближчий рік ми матимемо змогу започаткувати роботу 8 команд з розмінування і 8 команд з нетехнічного обстеження територій і інформування населення. Тобто це буде наш вклад в цей проєкт. Загальна кількість цих команд близько сотні, якщо я не помиляюсь, має бути. Так, це те, що було в офіційній інформації, дійсно близько сотні. Так, це правильно. Одна з передових організацій, найбільших організацій, бере на себе відповідальність лише за 8 команд, то залишається понад 90. Хто цей шмат роботи буде виконувати? На жаль, пане Олеже, я вам не підкажу, бо просто не володію такою інформацією. Зараз все цей проєкт лише розпочинається, і я думаю, що більше інформації ми всі будемо мати трохи згодом. Це наразі все, що я можу сказати. Угу. Дякую, пані Ірино. То, що Вейну удалося узнати, да, через свої какие-то контакти, да, через Госдеп, это то, что первая часть вот этих вот ресурсов, да, денег как раз пойдет на создание, скажем так, отдельной группы или команды людей, которые будут делать сначала исследовать, да, сколько конкретно необходимо, да, какой, сколько конкретно необходимо для Украины, чтобы решить этот вопрос. Да, то есть они изначально должны сделать свое исследование, и дать свою оценку. То есть первый этап – это как раз то, как Вейну объяснили, и то, как он это услышал, да, как он это со стороны Госдепа. Звати мене Денис Павлович Славович, посада стрілець-помічник гранатометника. Служу я в 5-му окремому штурмовому полку, 5-та рота, 2-й батальйон, 1-й взвод, 2-е відділення. Наш підрозділ потребує дронів для того, щоб ефективно протидіяти рашистському вторгненню. У зв'язку з тим, що у супротивника дуже гарно розвита аеророзвідка, треба антидронні установки типу антидронної пушки. Нам потрібна ця антидронна пушка, щоб ми могли у відповідь гатити її. Переходимо до наших партнерів з Азербайджану. Ніджат Карімов. Ніджат, привітаю вас. Була ли у вас в Азербайджані практика по созданню з нуля команд для розмінування? И получали ли вы гранты международных фондов непосредственно по этой программе? Начинали мы не с нуля. Опять же, была госструктура с определенной практикой. Лет 20, как существовала госструктура, аналоговая, вы все знаете его. Так что разминирование как функциональность продолжительно действовали. Но, естественно, нам понадобилось сразу как бы мобилизовать все ресурсы, переписать, переиграть существующие все эти SOPs. Сразу же государство вот обратилось в международные, скажем, комьюнити. Были и местные партнеры, как бы NGO, которые работали, как вы знаете. Львиная доля, конечно, была из государственной казны, чтобы capacity building как бы поднять до нужного уровня. И, естественно, параллельно там еще были гранты, которые выделены
иностранными, скажем, там, структурами финансовыми, там же ООН, там же разные посольства, там и так дальше. Процесс разминирования в нашей стране финансирует G7 и пул международных доноров в лице МВФ, Европейского банка реконструкции и развития и Всемирного банка. Они направляют деньги в фонды, подобные Халатрасту, швейцарскому фонду, датскому фонду, а те, соответственно, уже находят подрядчиков непосредственных по разминированию. Так это или нет? Yes, it is, actually. Walk the world safely. Вы абсолютно правы. Вот эти все организации и создают вот этот фонд для решения как раз этой проблемы. Но самое важное, первый, скажем так, этап – это как оно будет распределено, да, как эти средства будут распределены и как они будут, должна быть четкая как бы, программа, да, то есть кто будет заниматься и как эти средства будут конкретно распределены. Уэйн как раз рассказывает на примере вот той программы как раз американской, что эти фонды, эти средства направлены не просто на, не только на разминирование, да, как сам процесс, но и на образовательные, да, какие-то вещи, на поддержку людей, которые бы пострадали, да, ранены, их семьи и так далее. Будь-яке міжнародне фінансування – це не швидкий процес, який має бути певним чином організований. І я думаю, що ми просто зможемо побачити вже якісь більш конкретні кроки і більш конкретні напрямки, куди це фінансування може бути спрямоване. Я сподіваюся, що в тому числі на розмінування України. Чи досліджували ви цю тему 25 жовтня, мається на увазі конференція, яка відбулася в Берліні, де донори міжнародні вирішували, скільки саме грошей дати. And so the meeting where they talked about this 500 billion, this is other countries that are committing. Да, вот эти 500 мільярдів, о которых заявили сейчас лідери мировых организаций, это тот бюджет, который будет использован в будущем. Да, они должны определиться, как эти средства будут распределены, кто, какая компания будет лидировать, какая компания будет заниматься управлением, да, и распределением этих непосредственно средств, во-первых, во-вторых, которая будет вести вот эту деятельность по разминированию. Єдиний виток інформації стосовно виділення Україні зараз 19 мільярдів доларів, про які заявив президент. І чи відомо вам про хоч якусь частину з цих грошей, яка має бути чи планується бути спрямованою саме на розмінування в нашій державі? Ми знаємо тільки те, що було зараз в новинах. На жаль, більше інформації ми не змогли знайти або отримати, як краще сказати, не знаю. Я ще раз нагадаю, що Ірина Кустовська, вона представляє Асоціацію саперів України, і це та організація, яка зовсім нещодавно, в нас вмикнулася сирена, яка зовсім нещодавно отримала ліцензію на здійснення функції інформування населення щодо процесу розмінування. Ми отримали сертифікацію по одному з п'яти напрямків гуманітарного розмінування. Один з п'яти напрямків, так. Так, звичайно, це дійсно дуже гарна новина, тому що Асоціація саперів – перша організація в Україні, яка пройшла сертифікацію за цим напрямком діяльності. Тобто в нас вже зараз існують оператори, які там здійснюють розмінування, не технічне обстеження, але ще немає сертифікованих операторів, які здійснюють діяльність з навчання населення, пов'язаного з ризиками від вибухонебезпечних предметів. Асоціація дійсно отримала цей сертифікат, це був як будь-яка сертифікація, це непростий процес, він займає час, дуже багато документів, підготовки, потребує навченого персоналу і потребує, звичайно, демонстрації того, що цей наш навчений персонал дійсно вміє проводити сесії з навчання населення, з попередження ризиків, пов'язаних з вибухонебезпечних предметів, так, не просто на папері, але й в реальному житті. Тому так, дякую, що ви це згадали. Це дійсно дуже приємна новина. Вибачте, коли вже знову ж таки хтось проводить інформування державної структури, знову ж таки не буду називати, там стоїть сапер,
да, зі снарядом, ну, фотографія в Фейсбуці вся, а зверху пише меседжі: не підходь, не чіпай, довірте це справу професіоналам. Написано все добре, але навіщо фотографія, де ви показуєте, що це треба робити? Знаєте, це як несуть пальці в розетку, і людина з пальцями врізав в розетці. Коли ви проводите навчання населення і розкладаєте, нехай навіть ці там макети або, ну, якісь там пустишки вибухонебезпечних предметів, тест-піси, як ми говоримо. І діти потім ходять, трогають. Да, вони послухали, що це не можна, але по психології вони ходять, це чіпають. Вона запам'ятала, що о, це я його чіпала, і воно з ним нічого не було. І коли вона побачила це, вона згадала це і повторила. Це заборонено. Навчання змінної безпеки це є невід'ємна частина протимінної діяльності. Це, тобто, її відокремлюють від там педагогічної, наукової, там чи це безпосередньо має відношення до mine action. І це про це нам говорять міжнародні стандарти протимінної діяльності. IMAS є окремий IMAS 1210 щодо навчання населення щодо мінної небезпеки. Організація, яка має займатися цим, вона має мати відповідний сертифікат, такий самий фактично, як на процеси розмінування. Асоціація саперів України відтепер є організацією, яка офіційно визнана державою в особі Чернігівського центру з розмінування, як тією структурою, яка має право проводити відповідне до закону інформування населення щодо розмінування. Які ви маєте заявки від потенційних бенефіціарів, здається, так ви називаєте майбутніх клієнтів чи потенційних клієнтів? Бенефіціари – це не тільки наші майбутні клієнти, це ті люди, які отримують вигоду від розмінування. Тобто вигоду, я маю на увазі, безпечну землю у себе поблизу городу, або поблизу квартири, або поблизу будівлі, або там, де вони працюють, якщо ми говоримо про співробітників цих сільськогосподарських компаній. Тобто вони можуть безпечно виходити в поля і виконувати свою роботу. Вони теж наші бенефіціари. Феодал і саме ця компанія, вона акумулює заявки на розмінування в Україні. Це ресурс для того, який дозволяє сільськогосподарським підприємствам подати заявку на розмінування саме сільськогосподарської землі. Я засновник компанії «Феодал». Ми насправді люди бізнесу, але з початку війни ми створили сервіс «Мілітарі Феодал Онлайн», який допомагає аграріям подавати заявки на імовірно заміновані території, які ми верифікуємо, опрацьовуємо і передаємо Українській асоціації саперів. Скільки у вас підтвердилося заявок і який загальний? Близько 100 тисяч гектарів, більше 500 заявок у нас підтверджено. По нашим даним, зараз звільнена територія активних бойових дій по різним методам розрахунків плюс-мінус 2 мільйони гектарів. Як відбувається робота фермера? Він заходить на сайт, нажимає «Подати заявку» і вводить атрибутивну інформацію про користувача. Головне, що він подає, окрім атрибутивної інформації, хто він користувач, код ЄДРФО, який посів, чи має він фотографії і так далі. Основне, що він передає, це координати саме ймовірно замінованих територій, якими вже можна оперувати. Тобто він малює полігон на карті, своїм полем, цим самим вказуючи нам конкретну місцевість, яку потрібно включити в план обстеження. Тобто спочатку це йде на технічне обстеження. Якщо він бачить наявні боєприпаси, він показує, де він ці бачить наявні боєприпаси для оперативного розмінування, якщо це там касета лежить, умовно кажучи, і позначає техніку, якщо є знищена або не знищена військова техніка, і відповідно подає заявку. В результаті ми бачимо, в нас є загальна карта, вона внутрішня, вона не публічна, але на загальній карті ми бачимо всі наявні поля в зоні проведення бойових дій. Ми бачимо, по яким полям були подані заявки, яким не були подані заявки, вже разом з національним органом, з місцевою владою допомагаємо управляти даними саме по розмінуванню. Тому що на даний момент наша система вже інтегрована з ІМСМОЮ, це міжнародна система управління даними в сфері гуманітарного розмінування. Наша система доступна всім операторам протимінної діяльності, які працюють в Україні, а це Халотраст, який має на даний момент більше 30 команд,
FSD, Demining Solution, те саме DSNS. Ми почали нетехнічне обстеження з асоціацією саперів в квітні, то станом на серпень ми обстежили там близько 30 тисяч гектарів і вже якісь там кілька сотень розмінували. ДСНС зовсім нещодавно представило додаток щодо всієї замінованої території в Україні. Це б дозволило просто, можливо, убезпечити чиєсь життя, якби і ваша інформація там перебувала. Чи ваша інформація там є, чи ні? Ми не інтегрували цю інформацію. Це додаток ДСНСівський, який називається MineFree, повідомляє і попереджує всіх громадян України щодо можливої небезпеки, на яку вони можуть наражатися. Тому якщо у вас є змога надати цю інформацію, зокрема, і туди надавати, то це було б дуже добре, принаймні, можливо, чиєсь життя ми врятували б. Служу я в 5-му окремому штурмовому полку, і наш підрозділ має потребу у 3 автомобілях. Для того, щоб їх переобладнати і поставити туди стрілецьку зброю. Бажано пікапи. Неважливо, якщо вони не нові. Головне, щоб був міцний кузов, щоб можна було переобладнати під АГС та кулемет Браунінг. Питання стосовно тих технологій, які ви використовували, зокрема, новітніх технологій. Чи були задіяні дрони або якісь інші прилади з сфери робототехніки? Дивіться, дрони можна задіювати на етапі нетехнічного обстеження. Тобто це найперший етап, коли ми тільки розуміємо, що ми будемо робити з цією ділянкою. Вже безпосередньо в процесі розмінування ми використовуємо детектори. Там ми використовували широкоформатний детектор. Він дозволяє покривати великі обсяги, порівняно великі обсяги території за меншу кількість часу. Але в процесі розмінування безпосередньо вже очищення безпілотники не використовуються. Якщо ми обратимося до даних, які нам розказали по поводу розмінування 22 гектарів, я уточнив, цим займалася команда з 9 чоловік, то есть в середньому, грубо говоря, там 0,3 гектара в день вони розмінували. Це максимально возможные показатели для того, чтобы это делать без технических средств дополнительных. Наш способ даст возможность ускорить этот процесс в разы. Мы ожидаем встречи с Халатрастом сейчас, который, в принципе, проявил тоже интерес к нашему продукту. И если получится, я надеюсь, что Халатраст может выступить не посредником, а как бы контролером, возможно, или заказчиком этого процесса, нашей технологии. И, возможно, в ближайшее время мы все-таки получим доступ к ресурсам, и в течение ближайшего времени, речь идет о 6 месяцах, мы создадим и сертифицируем процесс технического обследования территории, который будет доступен всем абсолютно. Вчера мы действительно связались с ответственным представителем, позавчера, с ответственным представителем Госдепа, который занимается или курирует вопрос разминирования в Украине. Все мы с вами смотрели и понимаем, сколько нужно времени и сил для того, чтобы разминировать без участия современных технологий территорию Украины. Это столетия уйдут, даже не десятки лет, это столетия. К сожалению. А тем временем наши люди, украинцы, продолжают гибнуть. Мы продолжаем терять возможность заниматься в том числе и сельским хозяйством, и любым другим бизнесом на деоккупированных территориях. И как результат, в течение 2 лет весь мир увидит и почувствует проблему в нехватке, в том числе и продовольствия, потому что основная часть регионов, которые оказались оккупированы, это сельхозпроизводители. Чорні сапери з дроном з магнітометром не несуть ніякої відповідальності. Візьмуть 5 тисяч доларів, обстежують йому поля, а далі там подарують, не знаю, книжечку, на якій там буде писати правила вдачі, там повезло, не повезло. Надіятись на якісь технічні засоби, на якісь магнітометри на тракторах, магнітометри на дронах. Не варто, тому що є законний процес, написаний кров'ю в світі. Він прийшов сапер, бачить сапер,
вишивка, да, нашит, як зараз і люблять. Сапер тут череп. О, хлопці знають, щось говорять там розумно, там щось сказали, сміно шукачем. Ну, все супер. Вони перевірили, сказали: дядя Пер, тєдя, тут все добре. За день ми вам тут 100 гектарів перевірили. Він навіть поняття не розуміє, що 100 гектарів це може рік, а може ще більше часу, залежить, яка там складна ситуація поля. Він каже: о, все окей, на тобі там $1000, все пішов. Подивіться зараз в інтернеті, дуже багато підірваних тракторів і летальних вже випадків. Просто от зараз загуглити, навіть той самий Макарівський район, де мої зараз сапери працюють. Таких вже багато інцидентів. Наприклад, моя організація не візьме на себе відповідальність, якщо пролетить дрон, і там він нічого не замітить, і я тут підготовлю документи на ленд-реліз, будь ласка, там працюйте це. А кримінальна відповідальність є? Ось, оце питання я задавав національному органу протимінної діяльності. На що я отримав відповідь? Вони вже давно на цю тему дискутують з Міністерством внутрішніх справ. Тому що це має бути вже ініційовано з Міністерством внутрішніх справ. Але поки воно до сих пір не вирішено, але має бути вирішено. То немає кримінальної відповідальності? Ні. Нас очікує Херсон, Донецьк, Луганськ, де вони сидять місяця, і де вони будуть мінувати 10 металевих мін протитанкових, одна пластмасова. Там буде найбільше проблем, найбільше часу, найбільше потреби навчання людей, найбільше саперів, команд, обстежень, технічних, нетехнічних. Ми намагаємося з Тимуром разом в медіа просувати освіченість аграріїв в питаннях протимінної діяльності. В нас є ще один представник від аграріїв. Він зараз в нас представляє на нашому веб-конференції Всеукраїнську аграрну раду. Це Денис Марчук. Добрий день, колеги. Так, Олеже, дякую за запрошення. Ми нещодавно спілкувалися буквально на цю тему стосовно розмінування, але для нас не було так гостро, тому що ті учасники, які в структурі Всеукраїнської аграрної ради, або самостійно, або там з допомогою наших збройних сил, і МЧС вирішували це питання. Але коли ми пішли далі вже на звільненій території нещодавно, завдяки Збройним силам України, ми зіткнулися з проблематикою, зокрема на Харкові. Що не вистачає реальних ресурсів людських, мається на увазі МЧС, для того, щоб долучитися і розміновувати. Тому ми це питання взяли на дані своєї асоціації і роботи. І що важливо, наскільки ми спілкувалися із першим заступником міністра, то виникає ніби трудність з допуском іноземних компаній на територію України, які б мали можливість здійснювати розмінування. Чи так це, чи я, може, помиляюсь? Держава обмежує можливість на ринок розмінування через проблематику з сертифікацією. Наразі існує лише дві компанії приватні, які можуть це робити, і три міжнародні фонди. Коли ми говорили там, наприклад, з Тарасом Висоцьким, якщо це дійсно так, то ми зі свого боку будемо включатися в процес того, щоб на законодавчому рівні мати можливість допуску цих іноземних там легіонів, компаній. І це буде цінна інформація для нашого аналітичного центру, в якому працюють юристи, які, власне, буде поставлена задача розробки цих всіх механізмів на законодавчому рівні. І я, скористаючись нагодою, потім буду вдячний за контакти, можливості з комунікації з цими людьми, для того, щоб вже фахові юристи могли вирішувати питання для подальшої роботи. Ще раз підтверджую, що ми в цю тему також включаємося для допомоги українським сільгосптоваровиробникам. Насправді в нас вже зараз сертифіковано три українських оператора. Один з них сертифікований буквально кілька тижнів тому, можливо, близько місяця тому. Теж сертифікати мають міжнародні організації, сертифікати за різними напрямками. Та ж організація Галотраст або Швейцарський фонд протимінної діяльності. Насправді це все достатньо відкрита інформація, тут немає якихось там думок моїх або чиїхось. Вся ця інформація з переліком сертифікованих операторів протимінної діяльності є на сайті Міністерства оборони України у відповідному розділі. Він оновлюється, і можна все це побачити. Який конкретно опит Азербайджану в цьому плані був? Як ви определяли, якому оператору давати право на розмінування, і, відповідно, який оператор має право претендувати на фінансування в цьому секторі? Всі двері були відкриті для всіх, у кого, хто могли предоставить весь пакет документів. Є комерційні організації розмінування, є неправительственний сектор,
двери, опять же, были открыты для сертификации. Но это, конечно, не гарантировало и финансы, так каковы. У них были два шанса. Они могли спокойно сделать фандрейзинг со своими донорами, войти вот в операции разминирования в Азербайджане. Или же были некоторые, кто получили определенные заказы как бы из госбюджета Азербайджана. Имела ли место практика привлечения частного капитала в процесс разминирования? Нет, по практике я не встречался и не помню, что частный капитал, как бы официальных каких-то заявлений не было, если какие-то патриоты как-то подошли к теме. Но публичного заявления об этом не было. Это, опять же, Азербайджан, госбюджет и определенные международные гуманитарные, скажем так, подходы. Но если сопоставить, это как бы мелочи, при том, что государство само как бы вложило в это дело. Можливість у вас контактувати з Вільямом Вейном для того, щоб працювати з зовнішніми грантами? Yes. I can give a little insight. You know, in demining around the world. То, что говорит Вейн, как правило, это, скажем так, смешанная помощь и со стороны государства, так и со стороны частных компаний. С его опыта, да, вот там в Северной Африке и в странах Среднего Востока, то он все-таки говорит, что в основном частные, больше всего помощи, это как раз больше всего финансирование как раз идет от частных компаний. Сергей Войцухович. В этой же конференции участвует Бен Штенберг, собственник компании Mavarim Group Израиль. Она с большим международным опытом. Она участвует во всех проектах по разминированию, зачистке территории от эгиды ООН. Прошла Афганистан, прошла Хорватию, прошла Боснию, прошла Африку. И, естественно, все время она в Израиле, можно сказать так, в тренде. Вот. И, естественно, готовы вступить для выполнения больших задач в Украине. Мистер Семенг, what do you think about the role of government in the process of demining? Generally, the governments are paying 90 миллионов, если поделить на все вот эти компании, то, конечно, это недостаточно. Да, и изначально то, что как раз сказал мистер Стенберг, что со стороны государства это очень маленькие фонды, да, то есть в основном вся надежда на как раз частные фонды. Да, если вы эти 90 миллионов поделите на 100 компаний, да, то есть для компаний просто даже организовать людей, команды, да, это уже достаточно много, это достаточно дорого, и тренировать, поэтому считать, что это недостаточно. Это Израиль. И также он привлек своего партнера Ричарда Хилла из Америки, который аффилирован к тем структурам, которые могут поставить деньги для нашей гуманитарной программы. I've done a regular search on the U.S. government databases. Ричард Хилл говорит то, что да, он отслеживает все вот самые последние новости со стороны Госдепа, да, и да, он видит потенциал, то что будут направлены средства на решение этого вопроса. Я хотел бы еще напоследок задать вопрос. Относительно этого, Вейн Вильямс, действительно ли помощь Украине, она является на данный момент уже нежелательной для Соединенных Штатов Америки? We've ripped our border wide open, but the only border they care about is Ukraine, not America's southern border. Under Republicans, not another penny will go to Ukraine. Our country comes first. I completely understand. And это всего лишь разговоры, да, потому что сейчас сезон выборов, да, очень много людей очень много говорит, независимо от того, какая партия придет, да, Госдеп всегда будет поддерживать Украину, и в частности Вейн Вильямс поддержал, сказал, что он со своей стороны сделает все возможное. So
that's a lot of talk. We will always be helping Ukraine because we have the State Department. We have monies that are set aside to help that. We have problems in the U.S., yes, and that's what we're trying to fix, but we will still be helping Ukraine. I will be helping Ukraine as long as I'm here, okay? Thank you very much. І спасибо всім огромне за участь в нашій веб-конференції. Я напомню, що нашим партнером є компанія DevSea та компанія безпілотних рішень. Сергій Скіданов має можливість. Уважаемые коллеги, дамы и господа, я хочу сказать, что мы все привыкаем жить в новых условиях. Вот. Вот. И мы все сейчас запасаемся различными средствами автономных, так сказать, генерации для того, чтобы иметь возможность быть все время на связи. И как становится понятным, мы можем прожить без воды, мы можем прожить без света, но мы не можем прожить без связи, потому что связь – это нам. Поэтому остаемся на связи. Спасибо большое. Всего хорошего. Дуже вам дякую, Ірино, за участь у нашій веб-конференції. І раді будемо вас побачити знову. Nice to meet you. До свидания. Спасибо. Счастливо.